Люди, які працюють на цьому комплексі, вони були завезені, завозились вахтовим методом із Чернігівської області, з Козельця. В Козельці вже 4 місяці зареєстрована африканська чума свиней серед населення. Тобто спрацював людський фактор. Що зробили бізнесмени, власники калити? Замість того, щоб повідомити всіх, по-втихому, по-чорному, по-контрабандному, порозвозили живих іще свиней по всій території України. До нас у Полтавську область, у Миргород, на забійний пункт поступило, офіційно це вже була вже загибель, але поступило на територію Миргородського району 350 голів свиней з цього комплексу. Спасибі, як кажуть, всім службам, які були у Миргороді, працювали. Ми розібралися в цій ситуації. Все поголів'я, яке було завезено, було забито під контролем Державної ветеринарної служби 20, 22, 23 числа. У нас не працює у Хоролі ветсанутільзавод, тому все, що було добуто, як кажуть, як результати відходів, перероблені у Лебедині Сумської області. Те, що повинно було переробитись на желатіну, відправлено у Луганськ, у Лисичанськ завод. Все це перевірено, підтверджено документами. Але є одна особливість. В зв'язку з тим, що інспектуючі функції наші, ви знаєте, державних установ приведені до нуля, ми не можемо сьогодні чітко сказати. Як говорить керівник підприємства, м'ясо забрали волонтери. Но ми не можемо знати, сьогодні це волонтери наші, і вони повезли його нашим військам, чи це контрабанда, яка поїхала у Росію. Це одне питання. Слідуюче питання. 22 числа було забито 180 голів на Голубинському м'ясокомбінаті. Перероблено на відповідні вироби. Там проводяться і зараз усі заходи, які необхідно нам проводити. Ще в травні місяці було забито 90 голів свиней на Кременчуцькому м'ясокомбінаті. Саме небезпечне у нас сьогодні питання – це Пирятин. На території Пирятинського району є забійний цех, називається «Лукул». Ми вже один раз, місяців три тому назад, разом з прокуратурою там фіксували порушення. Але, як повідомили населення, як стало відомо з документів із свинокомплексу, 20, 22, 23 числа із калити завезено, по наших даних, близько 1000 голів свиней. 4 фури вийшли з цим м'ясом, ніяких документів нема. Даний підприємець, який працює там, Криворочко, він здав в оренду свій забійний пункт фірмі «Акорд» із Києва. Зараз всі служби, і київські, і наші, шукають цих всіх підприємців. Все це опломбовано, і можемо зайти тільки туди через такий механізм, як відкриття кримінальної справи. Я дуже вдячний і голові райдержадміністрації Пирятина, і районної ради за те, що вчора оперативно вони провели засідання надзвичайно передпізничній комісії. Зараз передані матеріали і чекаємо відкриття кримінальної справи. Поки що цілуємо замок. Тому, шановні друзі, я просив би, ми відправили вам всі відповідні документи. Я знаю, що вчора провели засідання надзвичайної протиепізотичної комісії у Оржицькому районі. Да? Ще в цілому ряді районів проведені. Планується там у заходи серйозні. Я просив би, щоб не випали з поля зору у нас наші мисливці. Я звертаюся до вас, як до голів надзвичайних протиепізотичних комісій, заступників, щоб було оповіщення. Звертаю ще одну увагу. Багато дуже свиней було у Чернігівській області знайдено в полях під час збирання врожаю. І були звернення такі різних бізнесменів, щоб цю кукурузу продати через територію Полтавської області. Ми це повертали. На жаль, ні один наш елеватор, ні один наш комбікормовий завод не має температурних, тих умов для того, щоб високотемпературно переробити цю продукцію. Тому ми створили собі дуже великий прецедент. Є дуже велика проблема. Тому на своїх засіданнях комісії радьте, будь ласка, керівникам господарств, якщо вони уважно віднесуться, передивитись своє поголів'я. Для того, щоб кондиційне поголів'я здати, не робити перенасичення поголів'я.